Добрий вечір. Вся інформаційна п'ятниця до вашої уваги на каналі ICTV. Наступне покоління всього. Таке промовисте гасло уже 15-ї зустрічі «Ялтинська європейська стратегія», заснованої фондом Віктора Пінчука. Відкрив сьогодні дводенну глобальну дискусію мегамислителів, футурологів, політиків та економістів президент Порошенко. Він запевнив, Україна впевнено розриває залізні ланцюги, оповиті навколо наших ніг імперією. Процес цей важкий, не без помилок, але держава змінюється і шляху назад немає. Ну, а слідом за президентом розпочалися панелі, присвячені технологічному світу. Говорили про штучний інтелект і ризики проникнення його у військову галузь, про вплив інтернету на вибори саме в тих країнах, де мережа найрозвиненіша, про пристрої, що вже за років 20 будуть вживлені в наш організм і суттєво продовжуватимуть наше життя. Та вчені переконані, хоч яким би потужним не був комп'ютер, людина з її думками, переконаннями, почуттями і знаннями керуватиме світом ще дуже і дуже довго. Андрій Гетьман збирав найцікавіші думки, які звучали до цього часу. 9 ранку – київський мистецький арсенал. Понад 600 учасників з 28 країн світу. Провідні політики, бізнесмени, громадські діячі зібралися, щоб обговорити головні виклики України і світу. Гасло цьогорічної Ялтинської європейської стратегії – наступне покоління всього. Вже кілька років учасників ЄС зустрічає інсталяція – цегляний фрагмент, що нагадує Крим. Конференція ЄС своїм завданням називає вироблення стратегічних рішень для держави. І гаслом останніх ялтинських зустрічей стало «Зустрінемося в Ялті», «Українській Ялті». Організатори кажуть, важко передбачити час, але це неодмінно станеться. Засновник ЄС Віктор Пінчук згадує, під час першої конференції 15 років тому майбутнє країни виглядало світлим і прогнозованим. Дискутували про наближення до Європи. І тоді важко було передбачити війну і анексію Криму. Чому так сталося? Чому найтемніший варіант стався? Чому ми недооцінили критично важливих чинників? Тепер ми повинні передбачити всі небезпеки. Ми не маємо розкоші недооцінювати майбутнє. Я хочу, щоб Україна була лідером у світі і у ЄС. Моє покоління для цього багато робить, але і не без помилок. Я певен, наступне покоління впорається краще. Спеціально для цьогорічної конференції японський митець Такеші Муракамі створив диптих «Україна, війна і мир». Частина полотна – це черепи на українському прапорі, як символ жертв і героїзму. Друга половина – це усмішки соняшників, які дивляться в майбутнє. Президент України Петро Порошенко, підсумовуючи останні роки, вважає, Україна назавжди пориває із залежністю від Росії. І зорі, які світять нам у дорозі – це зірки прапору Європейського Союзу. Наш компас – це той, який намальований на емблемі НАТО. Цьогорічний саміт Альянсу підтвердив євроатлантичну перспективу України. Це не лише намір зайвий раз помахати ручкою Москві. До свидання, наш ласкавий Міша, возвращайся в свій сказочний ліс. А це меседж і нашим західним партнерам, як неодноразово вже нам казали, що двері відкриті. Ми обов'язково цим скористаємося. Глава держави наголосив, наша держава отримає власну церкву, але це не спровокує конфлікт, як намагається представити Росія, а навпаки принесе в Україну злагоду, тому що Кремль через церкву не зможе більше впливати на українців. І ще одну стіну зруйновано. Безвізом вже скористалося 10 мільйонів наших співвітчизників, які на власні очі можуть побачити справжню Європу. Тому Москва використовує останній аргумент, щоб залишити Київ у своїй орбіті – війну на Донбасі. Чергове загострення від Кремля – намагання провести фейкові вибори на окупованих територіях, які ніхто у світі не визнає. Це грубе порушення. Якщо світ, тобто нормандський формат, погодиться на запереді, значить ми просто легалізуємо цю владу, яка є до сьогоднішнього дня так званих ДНР і ЛНР. От і все. Тому це в ніякому разі допустити не можна. Поки головна перепона російській агресії – українська армія, що неабияк зміцніла за останні роки, визнають в Альянсі. Брюссель активно допомагає нашій державі до 2020 року перейти на натовські стандарти. Президент Порошенко має рацію. Ваша армія модернізована і збройні сили сьогодні набагато сильніші, ніж кілька років тому. Але потрібно продовжувати реформи. А Євразійський центр Атлантичної ради, фонд Віктора Пінчука та Трансатлантична комісія чесних виборів запустили сьогодні робочу групу з українських виборів. До неї увійшли експерти з кібербезпеки, боротьби з дезінформацією та гібридною війною.
Москва розгорне повний спектр заходів, покликаних сіяти розгубленість і страх. Кібератаки, вбивства, дезінформація, застосування звичайних видів зброї на сході України. Саме тому наша робоча група працюватиме, аби допомогти захистити Україну від втручання ззовні. А поки нам потрібно скоротити нерівність у доходах серед людей, каже віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, бо через це світ захлинає хвиля популізму. Андрій Гетьман, Ростислав Чомко, «Факти. ICTV». Дискусійні майданчики ялтинської зустрічі триватимуть до пізнього вечора. Протягом дня виступали і провідні інвестори світу. Люди вельми потрібні нашій країні. За їхніми словами, наступна галузь, слідом за IT, куди вкладатимуть капітал – біологія та генна інженерія, сфери, пов'язані зі збереженням життя. Інвестори наголошують, куди б вони не вкладали гроші, для них найголовніше – гарантії, верховенство права, єдині правила гри для всіх в країні, куди вливають капітал. Цікава полеміка звучала за участі французького письменника і філософа Бернара Анрі Леві «Хто вбив міс істину?». Пан Леві провів історичні паралелі діян тоталітарних режимів у минулому і тепер. Завжди диктатори і тирани казали «Істина – це те, що я кажу». Тому нинішня агресія в Україні вдалась Путіну, на його думку, завдяки військовій потужності і особливо вмінню маніпулювати істиною, маніпулювати правдою. Загалом вечірні панелі присвячені майбутньому світу, глобальній економіці, військовим конфліктам. І деталі цих розмов від Наталії Луценко, яка приєднується до нас із мистецького арсеналу. Вітаю вас, Наталію, і чекаємо від вас найцікавіших послань на вечірніх панелях Ялтинської стратегії. Вітаю, Олено. Так, як ви вже зазначили, щойно завершилася дискусійна панель під цікавою назвою «Хто ж вбив міс істину?». Її розпочав французький письменник Бернар Анрі Леві. Він пояснював, чому ж сьогодні настільки легко поширювати неправду та дезінформацію. Одна з основних причин – це інтернет. Фейсбук, Гугл, Твіттер. Усі соціальні мережі нам не дають розібратися в істині та є додатковим джерелом дезінформації. І, звісно ж, є світові лідери-популісти, які перекручують факт та історію в своїх інтересах. Наприклад, так звана ілюзія правди – це один з головних інструментів зброї Росії. Деякі світові лідери, як то Путін, а іноді й Трамп, хочуть плутати історію, вводити в оману, що таке істина. Але є ж факти, які незаперечні. Наприклад, чи атакувала Росія Україну? Звісно, атакувала. Звісно, вони напали. Це правда. А тирани сьогодення створюють ілюзію, що є невизначена істина. Підхопила палку дискусію про дезінформацію Кондоліза Райс, колишній держсекретар США. Її меседж – цифрова зброя нині головний інструмент країн-агресорів у геополітиці. Сполучені Штати водночас зазначили, що тепер вони набагато більше обізнані про цифровий світ, цифрові загрози та кібератаки, від яких вони чимало настраждалися за останні роки. Тут мається на увазі Росія. Тому на панелі звучали заклики об'єднуватися і протистояти агресору спільно. Це така зброя, яку не треба доводити до крайнощів. Треба відстежувати зловмисників. Світові потрібна співпраця. Бо нині лиха може накоїти звичайний тінейджер, сидячи вдома на дивані. У свою чергу Павло Клімкін переконаний, що Росія дуже вдало оперує брехливими фактами. І це теж частина гібридної війни. Росіяни протягом наступних років будуть ще більше і більше вдосконалювати кіберінструменти, комбінуючи це з усім – фейковими новинами і дезінформацією, зловживаючи на темах, які розділяють суспільство. Одна із цифрових загроз світу – це штучний інтелект, кажуть футурологи. Найгірше те, що машинний розум може проникнути у військову сферу, ніби у фільмі «Термінатор», коли машини повстали проти людей. Однак у медицині може бути і прорив. Вже скоро будуть запускатися пристрої в наші вени. Вони подорожуватимуть по кровоносних судинах, зміцнюватимуть імунну систему. Люди житимуть довше, а можливості мозку будуть розширені завдяки комп'ютерам. Палкою промовою сьогодні відзначився і історик Ніл Фергюсон. Він, у свою чергу, говорив не про цифрові загрози, а про економічні. Виклик для Європи і для світу, на його думку, це далеко не Брексіт, а радше мігранти із і країни Далекого Сходу. Зокрема, Китай. Саме ця країна може стати джерелом значних потрясінь у найближчому майбутньому.
Не треба недооцінювати вплив Китаю на сьогодні не лише на Америку, але й на Європу. Наприклад, Україна теж у полі впливу в якомусь сенсі. Росія може послабитись через те, що Китай робить її слабшою, адже ці країни не союзники. І це просто зараз гра на публіку. Довго їхня симпатія не триватиме, а отже і Росія втратить свій економічний вплив в Азії, який для неї такий важливий. Ну, а у ці хвилини розпочалася панельна дискусія, де говорять про майбутнє Європи. Головні спікери – це Тоні Блер, Мануель Вальс та Карл Більд. І про їхній меседж я вже розповім о 21-й. Олена. Я вам дуже дякую. Це була Наталя Луценко, наш кореспондент, який серед інших наших кореспондентів відстежують всі промови і панелі на Ялтинській європейській стратегії. Все, що відбуватиметься до вечора, ви вже побачите в нашому наступному випуску о 21:10. Україна сьогодні ж отримала мільярд євро фінансової допомоги від Євросоюзу. Сьогодні кредитну угоду підписали віце-президент ЄС Валдіс Домбровскіс, виконувач обов'язків міністра фінансів Оксана Маркарова і голова Нацбанку України Яків Смолій за присутності президента Порошенка і прем'єра Гройсмана. Причому вимогу скасувати мораторій на вивезення лісу кругляка ЄС зняв. Її розглянуть в арбітражному суді. Кредит розділять на два транші. Перші 500 мільйонів євро Київ отримає вже цієї осені, а другий навесні, коли Брюссель побачить прогрес у реформах. Хоча віце-президент ЄС таки відзначає, що зміни позитивні є. Я хотів би відзначити суттєві реформи, які вашому уряду вдалося втілити за останній рік. І тепер ми бачимо прогрес. Зміни працюють, а економіка розвивається. Сьогодні Україна приваблива для інвестицій, тож ми зі свого боку будемо підтримувати співпрацю. Україна виграла апеляцію проти Росії щодо повернення боргу Януковича. Тепер суперечку за 3 мільярди доларів знову розглядатиме Високий суд Лондона. В апеляційній інстанції визнали, попередній суд свого часу не звернув увагу на аргументи та доказову базу української сторони. І тепер він зобов'язаний розглянути провадження із самого початку. Йдеться про кошти, які Янукович взяв у Москви 2013-го в обмін на непідписання угоди з Євросоюзом. Тоді він уклав угоду з Путіним на загальний кредит у 15 мільярдів, і перший транш Україна отримала у грудні того ж року, і уряд Азарова витратив їх на зарплати бюджетників. Та після втечі Януковича парламент і новий уряд України повертати ці гроші Москві відмовився. І в суді Київ намагається довести, що кредитом Росія хотіла шантажувати Україну, а потім взагалі дестабілізувала ситуацію. Сьогодні вечірнє п'ятничне засідання в уряду. Кабмін презентує державний бюджет 2019. Його хочуть подати до парламенту в суботу, аби депутати встигли з ним предметно ознайомитись і внести свої правки. Прем'єр Гройсман, як завжди, обіцяє кошторис реалістичним, адже в Україні слід розраховуватися з боргами минулих років. Водночас пріоритетні статті – незмінні оборона, дороги, соціальна сфера. До нас із Кабміну приєднується Ольга Чайко. Я вітаю вас, Ольго. Отже, які цифри пресу вразили насамперед? Дійсно, Олена, побачили ці цифри ми буквально півгодини тому. Прем'єр десь о 6-й годині завершив свою презентацію. І дійсно, от така фішка от у останніх урядів – це те, що треба бюджет подавати вчасно для того, щоб депутати встигли з ним ознайомитися. Дійсно, прем'єр сказав, що бюджет буде реалістичним, оскільки розкидатися грошима Україна просто не має права. У нас доходи взагалі це буде трошки більше трильйона гривень, і стільки ж фактично ми маємо віддати зовнішніх боргів загалом. Основні показники зараз з'явиться таблиця, будуть ось такими. 3% – це зростання ВВП, так само закладали цього року, однак трошки більше зросла українська економіка. Інфляцію закладають 7,4%, тобто це менше, ніж цього року. І боргове навантаження – 52%. Дефіцит прогнозують на рівні 2,2% ВВП, а от курс долара прем'єр так і не повідомив, який закладається у кошторис. Втім, він розуміє, що його будуть критикувати, однак має вже ось таку реакцію. Всі будуть говорити, що він поганий, але запам'ятайте одну річ, він вже третій. І про два попередніх теж говорили, що вони є погані. Але країна живе, дороги будуються, школи будуються. Дійсно, в видатковій статті залишаються ті самі пріоритети. Понад 5% піде на ВВП, понад 5% піде і на освіту. Тобто ми порівняли цифри, на освіту вийшло навіть досить таки більше, ніж на оборону. Мінімальна зарплата військовим складатиме 10 тисяч гривень, зарплата мінімальна загалом українців складатиме 4 173 гривні. Це більше, ніж зараз, і от вона зросте з 1 січня. Що буде з пенсіонерами, пояснив Володимир Гройсман. Минулого року все
таки цього року виросли пенсії, однак були ті пенсії там, де люди мали значний стаж, однак їхня пенсія майже не зросла. Він сказав, що гроші шукатимуть впродовж цього року і точно щось придумають. Я пам'ятаю про те, що говорять українські громадяни, що всі ті, хто багато працювали і мали маленькі зарплати, вони отримали маленький перерахунок пенсії. Перерахунок вперше автоматично буде зроблений 1 березня 2019 року для українських пенсіонерів. Щодо субсидій, їх обіцяють монетизувати уже цього року. Скільки українських родин отримують субсидії, поки що не говорять, оскільки інтрига як була, так вона і лишається. Це ціна на газ. Прем'єр запевнив, що якою б не була ціна на газ, все-таки субсидію отримують абсолютно усі, хто їх потребує. І от ми звернулися до міністра соціальної політики за роз'ясненням, як це все виглядатиме. Скільки взагалі родин за субсидії можуть розраховувати? Всі, хто потребує. Кошти, які планується на бюджет 2019 року, їх повинно повністю вистачити з врахуванням ціни на енергоносії, які є предметом наших переговорів на сьогоднішній день з Міжнародним валютним фондом. І ось ще назву декілька цифр. По-перше, на дороги витрачатимуть 56 мільярдів гривень, це більше, ніж зараз. На місця відправлять понад 17 мільярдів, на безпеку доріг теж заклали понад 2 мільярди гривень. Також заклали багато грошей на медицину. І ось що зазначив прем'єр, що зараз є у нас фактично безкоштовною первинна ланка. Зараз закладуть гроші на те, щоб, от, наприклад, якщо людина захворіла, вона пішла до лікаря, їй прописали якісь певні аналізи, наприклад, там УЗД-дослідження, то теж людину обслідують абсолютно безкоштовно, на це Україна вже заклала гроші. Я ще раз нагадаю, що бюджет подадуть до парламенту вже завтра, 15 числа, і прем'єр сподівається, що десь за 3 місяці баталії його все-таки ухвалять. Це вся інформація з Кабміну. Олено. Я вам дуже дякую. Це була Ольга Чайко з п'ятничного засідання Кабінету міністрів, який сьогодні презентував бюджет наступного року. Ну і в продовження урядової теми міністра інфраструктури Володимира Омеляна, якого НАБУ підозрює в незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації, суд відпустив на поруки. Поручителями виступили міністр молоді і спорту Ігор Жданов і нардеп від Народного фронту Федір Бендюженко. У 5-мільйонній заставі, про яку просило обвинувачення, суд відмовив. Натомість урядовця зобов'язали здати закордонні паспорти і з'являтися за необхідності до суду. Сам міністр вважає справу політично вмотивованою і сподівається на об'єктивне рішення Феміди. Каже, позбавлення закордонних паспортів може завадити його роботі. Зокрема, 15 вересня у нього було заплановане важливе закордонне відрядження. Окрім того, Володимир Омелян збирається подати зустрічний позов проти НАБУ, аби відстояти своє право. Правоту, нагадаю, міністру закидають користування машиною, що оформлена на брата, і незадекларовану оренду житла. Після завершення цього ганебного судового розгляду я залишаю з собою право звернутися в відповідні судові інстанції з зустрічним позовом до притягнення до відповідальності тих осіб, які чинять сьогоднішні беззаконня. І ще одна підозра в незаконному збагаченні від Національного антикорупційного бюро. Її висунуто першому заступнику голови Служби безпеки Павлу Демчині. Його звинувачують у придбанні майна майже на 4 мільйони гривень, що не підтверджене доходами. Зокрема, детективи НАБУ стверджують, що Демчина купив лендровер і мерседес, дві земельні ділянки і квартиру за гроші, походження яких не пояснив. Та зареєстрував майно на жінку, з якою веде спільний побут. Усі факти детективи НАБУ виклали у повідомленні про підозру. Кажуть, слідство тривало 1,5 роки. Досудовим розслідуванням встановлено, що в період з 26 квітня 2015 року по 31 грудня 2016 року ця службова особа набула активів у власність в значному розмірі, законні з підстав набуття, яких не підтверджено доказами, на суму майже 4 мільйони гривень. Там мова йде про коштовні автомобілі, об'єкти нерухомості. Водночас Павло Демчина всі звинувачення відкидає, закликає своїх опонентів боротися з корупцією, а не порушувати закон. На думку посадовця, претензії НАБУ – ніщо інше, як помста за 3 підозри співробітникам бюро, які його відомство висунуло раніше. Розслідування про статки Демчини почали відтоді, як в СБУ склали адмінпротокол про корупцію на заступника начальника одного з відділів НАБУ, яка була на посаді в державній установі і одночасно працювала в посольстві Росії, вважає перший заступник голови спецслужби. Громадянка Російської Федерації колишня, яка війшла в українське громадянство, продовжувала працювати в посольстві Російської Федерації. Після цього вона бере конкурс і йде на роботу в НАБУ. Виявилося, що вона отримувала гроші від міжнародної організації, помімо зарплати в НАБУ. Відповідно, це порушення законодавства нашого. До мене звертались люди від імені Ситника з проханням не робити цього.
На Донбасі за минулу добу одного бійця поранено. Ворог відкривав вогонь майже 40 разів по всій лінії зіткнення. Найгарячіше на Приморському напрямку. Там під обстрілом майже десяток населених пунктів. У Водяне прилетіло 5 мін калібру 120 мм. Російські окупанти били з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, подекуди використовували озброєння БМП. За даними розвідки, минулої доби знищено одного бойовика, 4 поранено. Також всупереч досягнутим домовленостям ворог стягує важку техніку. 10 градів, 30 танків, 15 гаубиць уже зафіксовані на передовій. Скупчення техніки побачили спостерігачі спільного центру з координації припинення вогню. Цю інформацію передали вже представникам ОБСЄ. Денис Розенков з передової. Попри домовленості про режим тиші і так зване шкільне перемир'я, російсько-окупаційні війська продовжують провокативний обстріл українських позицій, при цьому збільшуючи калібр озброєння. Напередодні під масований 120-мм мінометний вогонь потрапило у селище Водяне на Приазов'ї. Лише дивом ніхто з місцевих не постраждав. Важкі міномети та гранатомети застосовували також на Луганському напрямку. За час нашого перебування тут ми спостерігали, що противник ні одного разу не дотримувався режиму тишини. Ми постійно приведені в стан бойової готовності, завжди готові дати відсіч. Загалом, за даними представників моніторингової місії ОБСЄ, за останні дві доби на Донецькому напрямку задокументовано понад 150 розривів снарядів. Ще майже сотня на Луганщині. Противник застосовує зброю, яка заборонена Мінськими угодами, більше 100 мм. Це 120-й, 152-й калібри. Спостерігався на їхньому рубежі танк. За словами наших бійців на передовій, ворог постійно проводить ротації особового складу, оновлюючи свої підрозділи солдатами російської армії. Такі заміни відбуваються раз на 2-3 місяці. Очевидно, щоб дати змогу ще більшій кількості вояків взяти участь у реальних бойових діях на Донбасі. Активність чомусь зараз зросла під утро. Вечором не так активність, а от під утро вони щось починають. Как раз от в то время з 7 утра там до 9 до 10 утра не пытаются работать. Втім, із відповіддю на провокації українські армійці не баряться. Лише за минулу добу, за даними нашої розвідки, вбито одного окупанта, ще 4 поранено. Армата! До адекватної відповіді великим калібром готові українські артилеристи. Сьогодні на одному з приморських полігонів боги війни відточували майстерність вражати ворога. Тут відпрацьовували знищення цілей на суші і в морі. Номінації тактичні, номінації спеціальні і індивідуальна номінація – це виконання офіцерами-артилеристами вогневих завдань по стрільбі у управлінні вогнем. Кожен із підрозділів, що бере участь у навчаннях, вже має тривалий бойовий досвід. Але і ворог відточує майстерність. Тож треба бути готовим до провокацій будь-якої миті. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV. В Україні почалась безстрокова будівельна амністія. Тобто всі, хто мають незареєстровані будинки і господарські приміщення до 300 квадратів, тепер можуть легалізувати своє майно швидко і безплатно. Для легалізації потрібен акт на землю, технічний паспорт, звіт про технічне обстеження і довідку від управління архітектури. Якщо маєте всі ці документи, за 10 днів Державна архітектурно-будівельна інспекція введе вашу нерухомість в експлуатацію. Оксана Коваленко з'ясовувала, чи насправді все так просто, як запевняють чиновники. Це у нас буде такий малий зал. Цей будинок пані Ганна з чоловіком зводили 8 років. На місці старої дідової хати. Зробили лише будівельний паспорт, решту документів прогавили через бюрократію. Тепер вирішили дім узаконити. То треба було дуже довго ходити, треба було багато інстанцій обходити, поки те все довели до ладу. І таких будинків без документів у селі Пнів половина, кажуть сільраді. Лише за останні півроку з проханням зробити документи на хати звернулася сотня селян. Будувався, можна сказати, на кожній своїй земельній ділянці. І так, як привикли, як старі люди казали, що це моя, ніхто в мене не забере. А зараз виникло зовсім інше питання, бо залишилися спадкоємці. Ця ситуація типова для всієї країни. Без дозволів масово зводили і перебудовували хати, гаражі, сараї. Діяло правило. Моя земля, що хочу, те на ній і будую. Але за таке можна було отримати і штраф. І головне, таке майно не можна ні продати, ні подарувати. Самобуди стали бідою для мільйонів українців. Проблему кілька разів намагалися вирішити, оголошували так звані будівельні амністії. Вони
дозволяли без штрафу і за спрощеною системою ввести зведений без дозволу будинок в експлуатацію та оформити на нього право власності. Та це проблему не вирішила. Одні не встигли, другі не вірили, треті не чули. Зараз величезна кількість людей, які не знають, яким чином легалізувати практично ту нерухомість, яка побудована. Вони не можуть отримати на неї право власності, вони не можуть там зареєструватися, вони не можуть практично управляти своєю власністю. Тому з вересня в Україні стартувала безстрокова будамністія. Вона дозволяє будь-коли безоплатно легалізувати нескладні об'єкти. А саме – житлові, садові, дачні будинки площою до 300 квадратних метрів та господарські споруди такою ж площою, споруджені з 1992 до 2015 року. А також будівлі сільськогосподарського призначення зведені до 2011-го. Для сільської місцевості також ми записали і в наказ, і в закон можливість реєстрації нерухомості, яке пов'язане з сільським господарством. Це або, наприклад, гараж, або домашнє господарство, де утримуються домашні тварини. Щоб легалізувати свій самобут, у вас має бути документ, який підтверджує право власності на землю, на якій він збудований, технічний паспорт, якщо його немає, замовляйте у БТІ. Правда, швидкість залежить від ціни. Наступний документ для легалізації самобуду – звіт про технічне обстеження. Його теж видають в БТІ. Останній документ – довідка від управління архітектури про те, що там справді дозволено будувати. З усіма цими документами йдіть до Державної архітектурно-будівельної інспекції із заявою. І дозвіл на введення в експлуатацію має дати максимум за 10 днів. Ця послуга до Нового року також буде працювати без втручання посадової особи. Ця амністія дасть для звичайних українців, які з певних причин не змогли зареєструвати свої домівки, їх зареєструвати безкоштовно в 10-денний термін. Оксана Коваленко, Ірина Тимчишин, Сергій Семенченко та Остап Торщук. Факти. ICTV. І на сам кінець природні катаклізми. Найсильніший за кілька десятиріч ураган Флоренс, дедалі ближче до східного узбережжя Сполучених Штатів. І вже встиг накоїти лиха. Вулиці прибережних міст штатів Північна і Південна Кароліна затопило водою. Понад мільйон жителів евакуювали. Без світла майже 200 тисяч будинків. Прогнозують, що їхня кількість може зрости до кількох мільйонів. Скасовано майже 1500 рейсів. І хоч тепер ураган послабшав до першої категорії, рятувальники попереджають, діставшись суходолу, Флоренс може спровокувати сильну повінь з підняттям води на понад 4 метри. За оцінками синоптиків, від шторму можуть постраждати до 10 мільйонів людей. Ну що ж, в Україні, на щастя, ніяких ураганів і штормів не прогнозують на наступні вихідні. Я вам бажаю їх теплих і сонячних. І прощаюсь з вами на тиждень. Ну а в 21:10 чекайте на Інну Шевченко. На все добре.